зараз все піде. Тут є чарівна кнопочка, вважай, булькнеш. Та ж казав, булькнеш. Все, пішли нам понежно. Нема ваги! Сушу! Не потягни від нас. Тікай. Або ще взяти ще на курорт. І тоді його потягне телефон. Тоді його і ще на курорт взяти на деревню, щоб його паку вивели для хардво.
каже. От тепер можна. Сушу, прикурив. Зараз па... Палець вірве! Та бля... Відселяйте!